«Батьківщина» не приймає участі в голосуванні за запропонованих заступників головою облради. Кого запропонували? На першого заступника запропонували Мельничука. Це одна єдина кандидатура, більше нікого? Ну, як вони проголосують? Так, одна єдина кандидатура, альтернативи не надають, вони нічого. Тобто є свого роду, як таке слово народне, договорняк. У нас є наші партнери по коаліції, це «Батьківщина», і ми не голосуємо за представника від нашого краю. Це наша офіційна позиція, тому якщо буде заступник від або «Батьківщини», або «Радикальної партії», тоді ми будемо приймати участь.